танці у трьох. Вагітна Кейт Міддлтон пристала на запрошення до танцю від ведмедя. Літературний герой ведмедик Паддінгтон закружляв герцогиню на пероні лондонського вокзалу. Там вона разом із принцем Вільямом та Гаррі зустрічалася з дітьми, підопічними кількох благодійних фондів, які підтримує королівська родина. Поява Кейт стала несподіванкою, адже через вагітність та вкрай рідко буває на публіці.